вакцини проти COVID-19. Дуже ефективні. Більшість людей, що хворіють на COVID-19, не вакциновані. Зараження коронавірусною інфекцією COVID-19 після вакцинації – рідкість, але таке може статися. Вчені називають це прорівною інфекцією. Навіть у випадку прорівних інфекцій вакцина все одно захищає майже всіх щеплених людей від тяжкого перебігу хвороби чи смерті. Ви можете попередити прорівні інфекції в своєму оточенні, якщо будете носити маску, навіть якщо ви вакциніровані. Захистіть себе. Захистіть суспільство.